Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами Андрій Русиняк, а в нашій студії Марія Володимирівна Савка, перший заступник голови обласної державної адміністрації. Тож, вітаю, пані Марія. Доброго дня. Дякую, що ви в нашій студії, оскільки в нас на Івано-Франківщині зараз проходить дуже багато цікавих дійств, які відбуваються саме тут. І хотілося б згадати про те, що в нас було. Ну, по-перше, це приїзд прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Наступне питання – це 4 комітети Верховної Ради. В історії я ще не пам'ятаю, що в нас таке відбувалося. Але давайте повернемося все-таки до першого питання. Що вдалося обговорити з прем'єром? Які напрацювали кроки? Яка стратегія розвитку, знову ж таки, і Івано-Франківської області, і, зокрема, гірських населених пунктів? Дякую за запитання. Ви знаєте, якраз прем'єр-міністр побував з робочим візитом, і от основна частина цього робочого візиту – це була нарада, яка була проведена в Косові, і яка була присвячена одному питанню – розвитку гірських і високогірних районів. Я хочу сказати, що до цієї наради долучилися і наші сусіди – це Львівська область, Закарпатська, Чернівецька, і саме так само основне, що в цій нараді брали участь майже всі представники уряду. Тобто це був комплекс підхід до вирішення розвитку територій, гірських і високогірних територій. Основне напрямок, який розглядався, це дороги. Ми десь хочу сказати, що все-таки у 2015 році була прийнята програма урядова і розвиток дорожньої інфраструктури доріг якраз Карпатського регіону. І значна частина цієї програми реалізовувалася саме в гірських територіях. Але поряд з тим ми розуміємо, що гірські дороги, вони особливі, тому що вони листують навантаження дуже часто і повенями, і сувами. В них на один кілометр припадає дуже багато штучних споруд, мостів, мостових переходів. І тому виділення коштів сьогодні з дорожнього фонду, тому що ремонт доріг фінансується з дорожнього фонду, повинно бути особливе саме для таких регіонів. Ми рахуємо, що повинен бути гірський коефіцієнт. І ми це рекомендували членам уряду, і вони готові дослухатися до наших пропозицій. Другим таким напрямком, яким болючим, який розглядався, це все-таки розвиток освіти і розвиток медицини. Сьогодні та формула розрахунку на одного мешканця в розвитку медичної субвенції і в розрахунку освітньої на одного учня, вона не конче підходить саме до гірських територій, тому що ми маємо там свої особливості. Ми знаємо, як рівновіддалені населені пункти, логістика, добирання. Тому ми також рекомендували змінити коефіцієнт в формульний розрахунок. Ми бачимо велику необхідність так в автобусах покращеної прохідності, тому що дороги гірські, вони потребують саме не звичайних автобусів, а покращених автобусів. Є проблеми і з шкільними інтернатами в гірських районах. А стосуючи, наприклад, розвитку медицини, сьогодні ми бачимо, як активно йде медична реформа, йде якраз реформа первинної ланки, і ми бачимо, що це навантаження, яке пропонує цією реформою 2000 пацієнтів для одного сімейного лікаря, воно є непосильне для гірських територій. Його треба, якщо більше вдвічі зменшувати, для того, щоб цей лікар міг надати якісні медичні послуги. Але щоб це не було відчутно його заробітній платні. Так, тобто треба, на рівні, звичайно, так? Це треба якраз в законодавчому полі. Сьогодні вже урядом підготовлений законопроект по цих напрямках, і він десь поданий на розгляд у Верховну Раду. Я думаю, що найближчим часом ми будемо мати отой поступ, який очікуємо для розвитку наших гірських високогірних територій. Пані Марія, скажіть, будь ласка, але чи відчувалося, що люди, які приїхали, тобто урядовці, які приїхали, вони просто далеко не знали, що відбувається в гірських населених? Тобто було відчуття такої невідомості? От ви приїхали... знаєте, напевно, що дуже значимо, що саме ця нарада проходила в Косові, в центрі, будемо нашому гірському, розумієте? Тому що частина урядовців високого рангу, так, вони, можливо, не були дотичні і не бачили отої специфіки насправді гірської території. І коли вони побачили, як насправді живуть горяни, які проблеми в них є, вони прийнялися ними. І тоді і вирішення цих питань вже буде не просто на папері, а буде відчуватися, як воно має право відповідати. Це, напевно, така стара практика, але може і нова практика. Приїхати, показати, як люди живуть, і тоді приймати рішення, що там не з пагорбів київських, а саме так, тут, на місцях. Звичайно. Там, наприклад, ще був заступник міністра екології. Ми ж розуміємо, що питання екологічні, вони також дуже складні для Карпат, тому що ми маємо туристичний центр. Так? От хочу десь
сказати, що за останні два роки більше як півтори рази збільшилося потік туристів. Але ми повинні забезпечити їм якісні послуги. І екологічна ситуація в наших Карпатах, вона повинна бути покращеною. Сьогодні ми почали будувати очисні споруди в місті Яремчі, але вони не вирішать тих завдань з екології, які стоять. Ми маємо паляницю, ми маємо, яку треба десь було би до букви підключити, ми маємо Татарів, ми маємо Миколичин. І, протяжність. І ми треба рухатися, треба мати комплексний підхід до вирішення цього питання. Тобто очікування у нас є в тому, що все-таки повернеться уряд обличчям до гірських населених пунктів, маючи вже цю базу, яка була напрацьована в цій поїздці. Але наступним дійством, яке мало місце в нас на Івано-Франківщині, це знову ж таки щось таке своєрідне. Це чотири комітети Верховної Ради з'їхалися до Івано-Франківська і відбувалася велика нарада. От це було як наслідок приїзду прем'єра, чи знову ж таки це якісь планові такі приїзди? Це був плановий приїзд. Тобто депутати чотирьох комітетів провели в нас, Івано-Франківську, спільне засідання. Чотири ведучих комітети, ключових комітети. Це бюджетний, це комітет банківської і кредитної політики, це економічний і саме основний тут був ключовий, це комітет інфраструктури і транспорту. Тобто, бо тому що питання розглядалося розвиток транспортної інфраструктури Карпатського регіону. Тобто це і автомобільний транспорт, це залізний дорожній, дорожнє господарство. Тобто і так, аеропорти. Так, це повністю в комплексі ми підходили до цих речей. І були ключові комітети, які можуть сформувати політику державну в розвитку дорожньої інфраструктури, транспортної інфраструктури. Ви знаєте, от я би поділила засідання, роботу засідання на такі от ключові етапи. В першу чергу, можливо, так по етапах, так, щоб наші глядачі зрозуміли, сьогодні, що все-таки вдалося. Я вам просто от скажу, десь от за три роки, в 2015 році почала діяти програма, як я вже сказала, розвитку дорожнього господарства Карпатського регіону. Ми бачимо, які в нас сьогодні результати дії цієї програми. Давайте так все-таки відмітимо. Сьогодні 3,3 мільярда вкладено в дороги області, яким відремонтовано 370 кілометрів доріг. Ми маємо вже вихід на польську границю до Львова, ми маємо вихід на Румунію через Коломию, на Чернівці. І саме основне, десь так само вже майже на завершенні, оця наша золота підкова, яка десь проходить Косів, Верховина, Ворохта, Татарів, Коломиї завершується. Є ще там участки, які треба відремонтувати. Зараз от стратегічний напрямок, який ми хочемо зробити, це з Франківська, долина, Болехів і вихід на Стрий. Але десь відчуття таке, що от минулому році 1,3 мільярда було спрямовано на дороги, а цей рік от відчувається якась фінансове, ми не відчуваємо того фінансового ресурсу, який би мав зайти до нас на ремонт доріг. І, напевно, от засідання цього комітету, воно якраз було продиктоване тим, щоб дати поштовх для нового фінансового витка для фінансування доріг. Дивіться, але фінансування доріг – це дуже добре, але, знову ж таки, їхня в часі експлуатації. Наскільки ті, хто робили цю дорогу, будуть нести відповідальність за якість? Бо дивіться, ми вже знаємо, що ресальдінг, так звана така система сучасних технологій, воно дає свій ефект, ми бачимо Львівську дорогу. Я що хотів вас запитати, чи десь долучаєте ви до цього, ми маємо бурштинське золовідвал бурштинський. Я десь мав навіть розмову з директором Бурштинської ТЕС. Там шалена маса матеріалу, який можна використати. Чи не пробували ви ці всі моменти якось ув'язати для того, щоб здешевити і в той же час робити якісно цю дорогу? Дивіться, в першу чергу давайте до технології. Все-таки, напевно, є відчутна якість доріг, які будуються на Івано-Франківщині. Так, метод ресайнку себе виправдав на дорогах державного значення. Ми маємо від підрядника гарантію 10 років. Це, тобто, це як говорити відкрито, це ПБС, який робить. Хто би що не говорив, але їхня дорога є якісною. Якісною. Так? І вони дають гарантію 10 років. Є ще якісь компанії Івано-Франківської області, які можуть так зробити? Чи на сьогоднішній день в Україні не так багато компаній, які можуть виконати такі великі обсяги робіт. Розумієте, саме основне не просто виконати, є календарні терміни, коли оптимально виконувати дорожні роботи. І в компанії повинна бути достатня кількість техніки, дорожньої техніки, профільних професійних спеціалістів, які мають виконувати цю роботу.
зупинити. Тобто ми повинні, коли тендера, працює тендера, виставляється умова, щоб оптимальні терміни треба зробити, завдання, технічні так. завдання, і щоб ти мав цей ресурс, технічний ресурс для виконання поставленого завдання. Відносно Бурштинської ТЕЦ, ми розглядали це навіть з виїздом, було засідання виїзне екологічної комісії, є напрацювання польської сторони в цьому напрямку, і зараз ми працюємо. Насправді, не так просто ці речі, це треба так. ув'язати, без сумніву, тут треба і зміни в самих будівельних нормах, тому що ми повинні розуміти, що яка міцність, якщо ми говоримо про дороги місцевого значення, це один пріоритет, якщо ми говоримо про державні дороги, то ми зовсім інакше відношення до тих несучих матеріалів, які ми закладаємо в дорожнє покриття. Тобто це мають бути переглянуті ДБН-и, стандарти? Так, але того, щоб... ми бачимо, що наші сусіди-поляки використовують, і ми будемо йти також в цьому напрямку в найближчий майбутній період. Тому що величезна маса цього матеріалу, а він просто стоїть і нарощується, так. на превеликий жаль. Ми десь продовжимо, якщо дозволите, пане Андрію, ми десь продовжимо цю тему. Дороги – це один напрямок, так, який розглядався. От в нас в минулому році працював митний експеримент. Тобто від перевиконання митних платежів надходжень 50% йшло на ремонт доріг. І в минулому році митниця дуже гарно спрацювала. 127 мільйонів якраз за минулий рік було спрямовано на ремонт доріг за рахунок митного експерименту. В цьому році є уряд десь і президент дали продовження цього митного експерименту. Але поряд з тим, збільшили індикативи. Так. І збільшили до такої межі, що вже перший квартал пройшов, і ми не тільки не перевиконали, а ми, виходить, недовиконали індикативи. І що таке індикативи для наших це глядачів? Це є план. План для митниці, це от простіше. І якраз на засіданнях тих чотирьох комітетів розглядалося, що перед Мінфіном поставлять завдання вернутися до минулорічних індикативів і дати ще раз можливість областям направити фінансовий ресурс від перевиконання митних надходжень саме на ремонт доріг. От ми маємо зараз такий напрямок, який ще не зроблений. Тобто це Настрий, дорога Акалуш, Стрий, Долина. Так, це тобто... дорога державного значення. І це є також, я рахую, наша дорожня артерія, тому що вона дає нам і вихід паралельно на Закарпаття через Вишків. Тому це... Але там якийсь, вроді, є європейський грант, чи якась програма бетонки? Ні, дивіться, в нас є два європейські гранти. Один європейський грант виграний на дорогу міжнаціонального значення, яка проходить від Тернополя. Тернополя через Рогатин, Бережани, Рогатин і йде на Стрий цей. То є, там є 33... Через Жидачі в ту сторону. Так, 33 кілометри цієї дороги. І вже там повністю напрацьований інвестиційний проєкт. Кошти Європейського Союзу. І десь в цьому році вже мало розпочатися будівництво. Поки що воно заморожене. Тобто цей проєкт в цьому році, напевно, не буде зреалізований. Але це якісь інші технології? Ні. От, а по інших технологіях це зараз ми напрацьовуємо проєкт від Франківська на Тернопіль вже через Монастирець-Бучич. І якраз розглядається бетонний варіант, бетонки. Це нові технології, які широко і в Європі, і в інших частинах світу беруться до уваги. Тим більше, що ми маємо під боком цементний шиферний завод, який, в принципі, готовий випускати цемент необхідної марки саме для виготовлення бетонних сумішей для ремонту цього покриття. Ну, тобто це, напевно, якийсь капітальний грандіозний проєкт. Так, звичайно, ми розуміємо, що і логістика доставки, тут вона буде здешевлення в такому ракурсі, і буде задіяний місцевий ресурс, що дасть поштовх для наповнення нашого бюджету. Пані Марія, якщо по дорогах питання є одним з важливіших, то найважливіших, тому що ми бачимо, не тільки дорога покращилася в сторону Буковеля, туристичний потік збільшився, відповідно, більші надходження до бюджету. І це очевидно, що ці артерії повинні бути зроблені. Але попри те все, ми маємо ще багато напрацювань щодо децентралізації. Тому що... Я би не сказала, що так по дорогах вирішено. Я би хотіла ще одне такий штрих, таке Андрію Івановичу сказати. Прошу, будь ласка. Дороги місцевого значення. Вони сьогодні, їх нема. Так, по великому рахунку їх не існує. Будемо відверто цей. Та в нас ще і такі великі напрямки не всі зроблені. І сьогодні, коли державні роботи, дороги, вони ремонтуються, і ми бачимо логічні реалізації цих проєктів, то сьогодні вперше звернуто увагу на дороги місцевого значення. Дорожній фонд, який в державному бюджеті є, 35% відщеплюється на дороги місцевого значення. Але кожного року збільшується цей відсоток. І 3100 кілометрів місцевих доріг, вони передані на баланс
обласної державної адміністрації. Тобто вона сьогодні є замовником тих робіт, які будуть виконуватися. Але перед тим ресурс... Тобто це не буде вже вказівка з Києва? Оцю дорогу ремонтуємо? Ні, це ми спільно з депутатським корпусом. У нас повинна бути спільна позиція з депутатським корпусом. Ми спільно повинні визначитися, що є пріоритетом по місцевих дорогах. Ви вже станом на сьогоднішній день це робите? Ми робимо. Чи це тільки перспектива? Ні, це не перспектива, бо кошти вже є поетапно, помісячне надходження коштів, і вони вже поступили, наприклад, зимове утримання доріг, воно ж так само вартувало фінансового ресурсу. Ми на півроку делегували функції служби автомобільних доріг за той час, поки ми сформуємо структуру, яка буде займатися безпосередньо цим напрямком. І тобто це при обласній держадміністрації створення відділ управління, яке буде займатися дорогами місцевого значення. І саме основне, от знаєте, чого ми хочемо вийти? Цей ресурс невеликий, так? Бо 279 мільйонів, 79 з них повинно йти на утримання зимове. Але ми хочемо от бачити стратегію трьохрічну. Ми розраховуємо, що за 3 роки на ремонт місцевих доріг надійде 1 мільярд. Тому що кожного року цей дорожній фонд повинен бути збільшений. І саме це від акцизу збільшується. Так, спочатку так, 30, потім 50. Так, потім... І від того ми розраховуємо, що от ми маємо 1 мільярд, і ми повинні вже зараз бачити, які важливі місцеві дороги ми зможемо зремонтувати за цей 1 мільярд. Тобто ми повинні побудувати програму трьохрічного бачення. Але є вже якісь напрацювання? От станом на сьогоднішній день? Ми зібрали пропозиції з районів. Так. Райони не просто так, вони засідали своїми районними депутатами. І також показували самі найстратегічніші місцеві дороги. Бо в першу чергу, напевно, треба ремонтувати ті місцеві дороги, які дають можливість доїхати до кількох населених пунктів, а не тільки до одного. Тобто ми повинні визначити стратегічні артерії і тоді сконцентрувати на них фінансові ресурси. У мене дуже важливе питання є. Оце розуміння будівництва місцевих доріг, воно є дійсно прагматичним розумінням, чи знову ж таки там десь є політичні перетягування? Чи ви бачите дійсно, що люди хочуть зробити артерії, де є сполучення до 3-4 місць сіл, а не там, де хтось із керівництва живе? Мені здається, що наші депутати отримали добрий урок з того, як ми почали ремонтувати державні дороги. Mm-hmm. Якщо б ми той ресурс, який поступив в 2015 році, розпорошили на всі державні дороги, у нас на сьогоднішній день були б закопані ці державні кошти, і ми б не бачили ніякого результату. А ми зуміли сконцентрувати спільно з розумінням депутатського корпусу, сконцентрувати на одній дорозі від Франківська до Львова, і ми бачимо результат, правда? І так само це є здоровий приклад, що в кожному районі повинно визначитися саме основний момент. На другий рік буде другий етап, на третій рік буде третій, і за якийсь десяток років нам вдасться покращити якість. Це розуміння господарності вже є. Присутні. Я думаю, що ще так, раз ми мали спільне бачення по розвитку державних доріг. Скажіть, будь ласка, от навіть та дорога, яка йде на Львів, ще є такі куски, де були колись зроблені пару років тому, чи вони будуть перероблятися? Будуть, тобто, чи є будуть. Перспектива? Так, є перспектива. Так, ми розглядаємо, щоб ремонт від Франківська до границі з Львівською областю був повністю відремонтований. Угу. Дорога. Добре, дякую. З дорогами, безперечно, що є проблеми, але якщо такі напрацювання є, то маємо надію, що вони будуть реалізовані. Тобто тут громадськість може долучатися, допомагати, підказувати. Звичайно. І контролювати по великому рахунку, бо в нас всі ж хочуть контролювати. Пані Марія, от щодо децентралізації, дуже важливе питання. Про неї говорять дуже в різних критеріях і говорять, що це не добре, другі говорять, що добре. Але тим не менше, ми бачимо, що інвестиційний клімат змінюється. Наскільки це все пов'язано і з якими проблемами під час от цього процесу децентралізації ви як заступник голови обласної державної адміністрації, взагалі адміністрація стикається і що вдається зробити, тому що це непростий процес, очевидно. Звичайно. Ви знаєте, що процес децентралізації, який розпочався десь 2 роки назад, він має сьогодні таку активну фазу. Ми бачимо, скільки центральні органи виконавчої влади десь допомагають ним, і президент, і от, наприклад, завтра я їду в четвер, прем'єр проводить в Вінниці велику нараду якраз по децентралізації, основних тих проблемах, які стоять на її шляху. В нас от в Франківську створено 23 громади, так? І кажуть, небагато. Угу. Ну хіба якість вимірюється в кількості? Це є добровільне, я десь наголошую, що це є в першу чергу добровільний процес. Так? І ми бачимо, що ті громади, які
були сформовані перші, до речі, в нас печеніжська громада – це перша в Україні, яка і була успішна, до речі. І, до речі, успішна. Так. І ми бачимо, от як вони могли вже скористатися тими перевагами, які на сьогодні мають об'єднані територіальні громади. Та ще інтровізійними проектами. Мільйон виграли. Інфраструктурна субвенція. Угу. В перший рік вона була дуже значною. У нас три громади отримали 21 мільйон. В минулому році вже цей ресурс був 43 мільйони, але вже було набагато більше громад. Тобто ми розуміємо, що він зменшується. І кожен наступний рік, без сумніву, він вже не буде мати тої великої державної підтримки, які мали перші громади. Тому, напевно, саме найбільше скористалися ті, хто перший утворився. Але саме основне для нас всіх – це і спроможність цих громад. Тобто, щоб вони зуміли фінансово рухатися, наповнювати свої бюджети, розвивати свою соціальну інфраструктуру, розуміти, ставити оті пріоритети, що найважливіше для громад, і щоб от члени громади відчували свою присутність в процесі, управлінському процесі. Але є дуже багато критики. Мовляв, от ви тут даєте нам, а тут з цієї сторони забираєте, тобто ви десь забираєте ті субвенційні проплати на освіту, на медицину. От як людям розібратися? Тому що ж не можуть люди розібратися самі. Подекуди люди з освітою не можуть зрозуміти, що їм потрібно. Ми не готові до цієї ринкової системи. Дивіться, я от так тільки скажу, давайте поступлення до бюджетів, так, до місцевих бюджетів. За минулий рік вони склали 5 мільярдів і на 39% більше, ніж за попередній рік. Угу. Тобто на 1 мільярд 400 збільшилися надходження до місцевих бюджетів. Угу. Тобто йде децентралізація фінансових потоків. Держава дає можливість на місцях отримувати більший фінансовий ресурс. Відповідно, йде часткове і навантаження на цей фінансовий ресурс. Ми йдемо, процес децентралізації продовжується, і в подальшому ще більше і більше можливостей фінансових будуть мати на місцях. А як розтолкувати людям на місцях і взагалі нашим глядачам, що якщо гроші прийшли, то це не обов'язково там свата, брата приймати на роботу, тому що ти маєш більше грошей, а напевно, якимось ефективніше, або знову ж таки, тим, хто вибирають голів ОТГ. Тут, напевно, вже прямолінійно і має бути розуміння, що ми виберемо людину, яка далека від будь-чого, від творення, а тільки налаштована на деструктив, то, очевидно, і та громада не буде жити. Яким чином от пояснити людям, щоб це було розуміння? В першу чергу, розумієте, треба зрозуміти, що як освітня, так і медична галузь, вона фінансується з двох джерел. Вона фінансується з державного бюджету і фінансується з місцевих бюджетів. І, наприклад, є декілька шляхів регулювання цих питань. Ми вже говорили, що, наприклад, сьогодні гірські території не до кінця оцей формульний розрахунок їм підходить. Це проблема держави, яку вона повинна вирішити. Врегулювати. Так. Але є питання іншого характеру. Сьогодні не всі освітня мережа, медична мережа відповідає тим параметрам, яким би вона мала відповідати, тому що ми розуміємо, що формульний розрахунок іде розрахунку на одного учня, на одного медична, на одного жителя. Так? Відповідно, є два шляхи. Або оптимізація, або якщо ми хочемо тримати цю мережу, то місцевий бюджет повинен передбачити відповідні кошти для її утримання. Перше рішення непопулярне. Друге, так само йде на початку року розподіл місцевих бюджетів, і вони не передбачають коштів на заробітну плату. І тому десь маємо поряд з тим, ми бачили, в нас кожного року є незабезпеченість, це і дуже тривожний момент. Ми звертаємося, зараз було і звернення обласної ради, спільне наше звернення, тому що є десь моменти, коли можна самостійно врегулювати цю незабезпеченість. От зовсім недавно ми провели робочі зустрічі всіма районними адміністраціями, командами міст обласного значення і нашими об'єднаними територіальними громадами на предмет їхньої фінансової спроможності до кінця року. І десь ми бачили, що якщо, наприклад, є невелика на початку року нарахована незабезпеченість, то, наприклад, є території, які бачать, що вони самостійно можуть за рахунок декількох факторів, за рахунок, вони малюють дорожню карту, і реалізація цієї дорожньої карти дасть їм можливість прожити цей рік. Але є райони, які самостійно не можуть справитися з цими речами. Ви мали такі коливання в медичній галузі, тобто в Івано-Франківському у нас були страйки, тепер в Болехові відбулися такі. Тобто люди хочуть свого, тобто вони розуміють, що, можливо, їм не вистачить грошей до кінця року. Чи можете ви чимось їх заспокоїти і дати порозуміння,
що, можливо, ще не врегульовані якісь речі, тобто, щоб цього не було. Медична реформа тільки на старті, так? Ми починаємо тільки рухатися, от первинці, вторинна ланка буде розглядатися в 19-20-х роках. Тобто ми зараз маємо встановлення первинної ланки. Це надзвичайно складно, тому що первинна ланка стосується кожного з нас. І от, наприклад, вже деякі райони, я вам хочу сказати, Рогатинський район, місто Калуш, вони вже підписна кампанія в них на завершенні майже. Тобто це є розуміння безпосередньо від майбутніх пацієнтів, розвитку медичної реформи. Кошти не мають пропасти, а вони вже від сьогодні так, мають іти. Так, вони мають як гроші за пацієнтом будуть йти, відповідно, гроші. Напевно, що саме найкращий досвід. Ми пройдемо цей перший етап, ми побачимо, де є якісь невідповідності, які треба виправити. І в законодавчому полі вони будуть виправлятися. Але рухатися треба. Так. Просто так сидіти на місці не можна. Люба реформа, вона тягне за собою дискомфорт, вона тягне за собою якісь несприйняття, але нам треба це пройти. Мені от сподобалося, вчора наші журналісти знімали сюжети у Калуші, де стоматологічна поліклініка, яка була на повному фінансовому забезпеченні органів місцевого самоврядування, створюється там комунальне підприємство, де стоматологи будуть заробляти. Вони ж заробляли до цього часу, але окрім того, що вони заробляли, вони хотіли, щоб ще й держава фінансувала. А тут інший підхід, і очевидно, що він збурює людей. Але звичайно, перший етап важкий, Андрій Іванович. Він насправді важкий, і цей етап треба пройти. А потім поступово воно все врегулюється і війде в свою колію. І це буде правильно. Відносно інвестиційних моментів, про які ви говорили, насправді тут є достатні хвилювання. От я говорила, що ми зустрічалися з командами об'єднаних територіальних громад і бачили, що там, де команда має управлінські досвід, вона має оту чітку дорожню карту, як рухатися, вона бачить, яке наповнення бюджету, за рахунок чого вона може збільшити. Поряд з тим, ми бачили ще багато прогалин в цих моментах. Людей треба вчити, навіть по формуванню бюджетів є проблеми, будемо відвертими. І це складний процес, і нам в цьому треба брати активну участь і допомагати. Відносно інвестицій, я би хотіла загального, перш ніж перейти до громад, сказати, бо маю дуже такий добрий момент, який не можу не озвучити. Ну, ви знаєте, що от в минулому році компанія «Леоні» побудувала першу чергу в Коломиї заводу з виробництва електрокабельної продукції. Десь до кінця другого півріччя вона вже другу чергу веде в експлуатацію. І от ним прийнято вже остаточне рішення про будівництво нового заводу в місті Бурштині. Це десь завод, де прогнозується, буде працювати близько 3 тисяч працівників. Спочатку на першій черзі 600, а потім... Так, ну, подальшому, так, до 3 тисяч. Ну, це надзвичайно важливе питання, тому що воно змінить, знову ж таки, і філософію, тому що, очевидно, а тепер відносно до об'єднаних територіальних громад. От ми бачимо якраз розвиток децентралізації, він дає розуміння необхідності інвестиційних процесів на території об'єднаних територіальних громад. Коли ми десь розуміємо окремо взяти території сільської ради, не завжди мешканці тої громади хочуть, щоб в них на території їхнього села було виробництво. Тому що кожне виробництво, без сумніву, воно тягне за собою ризики. Любе виробництво – великі, малі ризики, але поряд з тим воно дає серйозне наповнення бюджетів. А от об'єднані територіальні громади, вони вже розуміють, що це їхнє джерело наповнення бюджетів. Саме за рахунок цього вони будуть будувати дороги, вони будуть будувати школи, відремонтовувати школи, садочки. Дати можливість автозаправочним станціям будуватися, так, проти яких вони були завжди проти. І акцизний збір, так, тому що дуже часто ми бачимо, що продаж навіть того ж алкоголю, він є мінімальним. А ми розуміємо, що такі моменти продажу не завжди є насправді. А от саме об'єднані територіальні громади, вони повинні задуматися, чи все прозоро проходить. Бо кожна... Тобто вони зможуть контролювати, Так, так, вони зможуть контролювати цей процес, насправді. Це, і це дуже... От ми були в Польщі і зустрічалися з керівниками ГМІН повіту і бачили, наскільки зацікавлені вони в інвесторі. Для них це як маленький бог, так? Тому що він дає їм право на розвиток.
Пані Марія, може з цього процесу може почнеться переосмислення, все-таки повага до бізнесу. Не до, пам'ятаєте, був такий період, що всі спекулянти так говорили, так? Бізнес це був такий, ну, тобто це ті люди, які наживалися на чомусь. Можливо, прийде в час зараз, в цей час розуміння всіх громадян, обивателів, що ці люди дають робочі місця, вони дають кошти, і якщо вони чимось відрізняються, то їх треба поважати, якщо вони чогось досягли, бо зараз по великому рахунку в нас немає поваги до бізнесу. Звичайно. От, бачите, я ще раз хотіла Андрію Івановичу сказати те, що ми десь в 2015 році таку стратегію запровадили, вона називалася «Єврокарпатська ініціатива». Угу. І в рамках цієї стратегії ми якраз проводимо залучення інвестора в нас на Івано-Франківщину. Ми даємо ту зелену карту, ми шукаємо пропозиції цікаві, які були б для області, працюємо в цьому напрямку і ще раз доказуємо бізнесу, що в нас на Івано-Франківщині працювати комфортно. І так само повинні область – це є прототипом малої громади, так? Так само громада повинна. Вона повинна визначатися, що для неї є пріоритетно. От ще раз вернемося навіть пріоритетно інвестиційні проекти. Сьогодні більшість проєктів міжнародної технічної допомоги, вони спрямовані якраз на допомогу об'єднаним територіальним громадам. Вони підтримують децентралізацію. Тобто і вміння, справу з так, і вміння громади нормально написати, правильно написати проєкт, подати цей проєкт, взяти участь у цій програмі, дає можливість залучити кошти, європейські кошти для того, щоб дати поштовх для розвитку конкретно. Польща ж так пішла. Тобто ми ж бачимо приклад, як скільки за рахунок грантів, скільки так, вони так, отримали фінансового ресурсу. І в нас, повірте мені, що в нас дуже багато сьогодні громад якраз працюють над цим. І в нас зараз в області створена агенція регіонального розвитку. Угу. Її з основниками є обласна рада і обласна державна адміністрація. І основне завдання цієї агенції – це якраз концентрувати оті інвестиційні основні проекти. І крім того, проводити навчання. От якраз там об'єднані територіальні громади зуміють навчитися, як писати ці громади, і дадуть можливість зрозуміти, де саме от вони будуть мати проекти, де саме вони можуть їх залучити, з якою програмою вони можуть попрацювати, де найбільша ймовірність того, що ця програма спрацює. Пані Марія, я би хотів ще повернутися до таких місцевих проблем. Дивіться, ми знаємо, що поряд з освітньою реформою, медичною реформою, у нас проходить і реформа пенсійного забезпечення. Тобто ми бачимо, що щось відбувається, щось робиться, ну, не всім це зрозуміло, не всі від цього задоволені. Скажіть, будь ласка, чи розглядалося питання все-таки монетизації цих пільг? Тому що, знову ж таки, пільги – це Радянський Союз, це все те, що відбувалося в Радянському Союзі. Чи можна на цей процес повпливати? Тому що всі ви знаєте, що ці питання вирішуються на центральному рівні. Ми даємо свої пропозиції. І, ви знаєте, наскільки зараз активно якраз обговорюється питання монетаризації пільг і субсидій. Мені здається, що це дало би поштовх до економії енергоносіїв, тому що на сьогоднішній день… Та не тільки транспорту. Тобто ми маємо так, шалені проблеми, які викидаються з бюджету. Так, і на сьогоднішній день йде не тільки обговорення, вже напрацьовані і законопроекти. Я думаю, що все-таки наші ведучі міністерства, які зацікавлені в цих процесах, вони зуміють доказати нашим народним депутатам, і законопроекти в цьому напрямку будуть прийняті, і вони будуть правильні. Дивіться, якщо ще повернутися до інвестиційних проєктів, ми маємо на Івано-Франківщині дійсно величезний цементний завод, ми маємо гіпсовий завод. Тобто є якісь такі цікаві вкраплення інвестиційні, які прийшли ззовні? Є. Французька компанія Сен-Гобен, вона вже працює декілька років на теренах Івано-Франківщини, і буквально десь до кінця квітня, по-моєму, заплановано введення в експлуатацію заводу по виготовленню сухих будівельних сумішей. Угу. Те, що ми з вами говоримо, якраз ми очікували вже давно на цей процес, і десь він вже має відбутися. Скажіть, будь ласка, чи розглядається якась така перспектива? Тому що Івано-Франківська область доволі велика,
Харківська область, і кожен район хотів би мати великого потужного інвестора. Ну, до прикладу, там Тисменицький має цементний, шіферний, там Галицький буде мати зараз, має Буштинську ТЕС і буде мати зараз Леоні, Коломийський і так далі, Городенка, Косі, дивіться, Верховина. Тобто, чи є така перспектива? Дивіться, я би хотіла вам просто сказати, що 2017 рік, він був особливим для області. Угу. Десь ми попередні роки ставили перед собою такі самі важливі завдання – відновлення роботи «Карпатнафтохіму», відновлення роботи битків Бабчинського родовища. Так? Тобто те, що дало би поштовх для розвитку економіки краю. І 2017 рік якраз сталися ці події. Сьогодні «Карпатнафтохім», він десь вийшов на 80% потужності. Якщо він вийде на повну потужність і буде працювати круглий рік, то це буде третина промислової продукції, яка випускається в області. Третина. Битки Бабчинське родовище також мало величезні важливе значення для нашої області. Зараз, наприклад, з його запуском збільшився видобуток нафти. Наша область десь в напрямку, по-моєму, якщо я не помиляюся, біля 19% загального пирога нафти. А як Надвірнянський переробний завод? Як Калузька завод, який калійними солями займався? Тобто, чи є перспектива взагалі в цих підприємств? Дивіться, воно все розглядається в комплексі. Насправді, ви знаєте, на Оріані йде санація. І завод, ми шукаємо інвестора. Є хороші пропозиції, але поряд з тим борги Оріани, вони завжди тягнуть. Тобто вони, так би мовити, страшні цих інвесторів? Так, вони є десь тормозом в залученні інвестора. Поряд з тим, ми маємо ряд напрямків, які, при вирішенні яких можна буде врегулювати дане питання. Тобто ми працюємо над цими речами. Відносно «Укрнафти», так, там складно. Насправді пройшла зміна, структурна зміна самої структури «Укрнафти», і частина наших підприємств, вони перетворені в філіали, і відповідно кошти відчислення не йдуть по місцям проживання. Це надзвичайно хвилює наші місцеві органи, тому що вони не доотримують тих коштів, на які вони розраховували для свого розвитку. І зараз голова обласної державної адміністрації, він працює з Марком Ролінзом, керівником «Укрнафти», по цих питаннях. Я думаю, що ми попробуємо на якомусь етапі їх врегульовувати. Дякую. Пані Марія, я ще хотів запитати вас, ми десь торкнулися цього питання, що, знову ж таки, це будівництво доріг, але в нас, окрім доріг, в нас ще є залізниця, в нас ще є аеропорти. Тобто, чи проводилася якась розмова щодо цього розвитку? Тому що так, от якраз на засіданні чотирьох комітетів це питання значно піднімалося. По-перше, в напрямку розвитку дорожньої інфраструктури. В минулому році в нас тормозилися значні обсяги робіт. За рахунок чого? За рахунок того, що не було вогонів для сипучих матеріалів. Угу. Тобто вони своєчасно не подавалися і реально йшли затримки в роботі. І от зараз якраз були керівництво «Укрзалізниці» і депутати дали їм завдання, щоб наші заявки, ми дали чіткі заявки на сезон ремонтних робіт, щоб вони були виконані в повному обсязі і дали можливість зреалізувати ті плани, які ми маємо на дорожнє будівництво в нашій області, і не тільки наших сусідів також, бо це і спільне наше завдання. Поряд з тим, ми є туристичний регіон. Ми бачимо, що наприклад, було в 2017 році нові потяги дані, так, і до Ворохти, і до Рахова, Харків, тобто також напрямки. Так, і напрямки. Але ми розуміємо, що також тут повинен бути комплексний підхід. Це не тільки новий поїзд, а повинні бути ремонт железнодорожних вокзалів, тобто інфраструктури, яка би дала можливість туристу чи відпочити при затримці маршрутів. Ми от розглядаємо такий варіант з «Укрзалізницею», як новий потяг від Києва до Татарова. І в Татарові ремонт вокзалу. І от це би був туристичний поїзд, коли би туристичні фірми зразу забирали туристів і по тих напрямках, де вони мають розселятися. По принципу, як в Туреччині, так, звичайно, в Єгипті працюють. А чому нам агенції, не перейти так до таких речей? Тобто ми розглядаємо цей варіант. Відповідно, натягне за собою велику інфраструктуру, кафешу, готелі. Так, розвиток.
Тобто ми працюємо і в такому плані. А скажіть, будь ласка, взагалі, чи існує модель в Міністерстві регіонального розвитку, що, до прикладу, ну, наведу приклад Сполучених Штатів Америки, переїжджає штат, їздять автобуси цього штату, ну, тобто Івано-Франківської області, потім є автостанції, наступний автобус, люди пересідають, переїжджають в наступний штат в Сполучених Штатах Америки. Тобто, чи немає в нас, ну, до прикладу, Івано-Франківську, міський голова хоче свою мати господарку, комуна... мати свою конкретну господарку так, в цьому. Чи не хоче область мати свою господарську в цьому виді надання послуг? Дивіться, це в першу чергу державна повинна бути концепція і стратегія державна. Тобто, це повинно бути, не може одна область прийняти таке рішення. Так. Розумієте? Тобто ми повинні мати державний область завжди була флагманом, пілотною так, в цьому процесі. Знаєте, цікава пропозиція. Я думаю, що на найближчих наших засіданнях ми десь попробуємо це обговорити і дати посил нашим народним депутатам по цьому питанню. Щодо аеропортів, щодо розвитку аеропорту, і, зокрема, нашого Івано-Франківського, чи є перспектива тут дешевих авіаліній і таких, щоб не тільки з Львова і з Києва люди могли літати? Знаєте, я от що хочу сказати, от в першу чергу це наше дорожнє будівництво і оцей розвиток дорожньої інфраструктури, який ми маємо, воно було можливим тільки тому, що мало велику підтримку наших міжфракційної такої об'єднання Прикарпаття. Тобто наші депутати від нашого краю об'єдналися і вирішили. І вони десь своїм особистим прожертвували, а дали акцент. І тут ми на місці також депутати обласної ради також об'єдналися, зрозуміли, що це, тобто, було об'єднання всіх для загальної конкретної цілі. І от аеропорт, він, в принципі, також потребує такого об'єднання, тому що він відданий в концесію на 49 років. Концесор за свої кошти, він повинен займатися розвиток самої будівлі аеропорту, так, покращенням послуг, які надається пасажирам. Поряд з тим, злітно-посадкові смуги, вони є у власності Міноборони. Тобто це є державною інфраструктурною ланкою. І держава повинна десь тобто, виділити... Тобто, знову ж таки, якісь неврегулювання є. Так. Знаєте, є таке партнерство, державно-приватне партнерство, напевно, тут на даному етапі повинно було би діяти, щоб дати поштовх для розвитку... Але обговорювалися ці питання? Так, ці питання, звичайно, обговорювалися. І був концесор, який розглядав проєкт свого бачення розвитку аеропорту. Ми бачимо, що сьогодні заходять нові авіалінії до нас, в державу. До речі, в цьому засіданні брав участь міністр інфраструктури Володимир Омелян. І він якраз формував усі ті запитання, пропозиції, які поступали від депутатів, від голів обласних державних адміністрацій, бо це і були голови обласних рад присутні на цьому засіданні комітету. Кожен з них мав право на виступ, право на пропозицію. І ці всі пропозиції десь об'єднувалися, формувалися. І міністр інфраструктури сказав, що над ним вони будуть детально аналізовані і будуть мати право на життя. Пані Марія, ще одне запитання, яке стосується, знову ж таки, безпеки дітей, безпеки всіх людей, які проживають в Івано-Франківській області. Ну, ми знаємо, які події були в Росії, але тим не менше, чи взяли ми для себе якийсь урок з цього приводу? І, знову ж таки, в нас є відсутність санстанції. Тобто, десь пройшла якась реорганізація, але в кінечному результаті вона, можливо, не призвела до того, що, щоб покращити умови, щоб це був контрольований процес в різних кафе, в дитячих столовах, в садках і школах. Все трошки змінилося, Андрій Іванович. Трошки помінялися підхід до цих речей. В першу чергу, насправді, ті трагедії, які відбулися в Одесі в минулому році, мали місце, і останні події в російському Кемерові, вони ще раз і ще раз навернули нас до процесу важливості забезпечення безпеки життя людини і, в першу чергу, пожежної безпеки. Вчора в нас відбулася нарада з залученням всіх наших підрозділів, які дотичні до цього процесу. 28 числа на засіданні уряду було дано завдання ще раз підняти це питання і провести перевірки не тільки, бо в минулому році після Одеси були проведені більше тисячі перевірок саме по бюджетних закладах, а тут дані це перевірити приватну структуру, тобто об'єкти, яких передбачають масове скупчення людей. Ми повинні забезпечити людям безпеку.
можливо, навіть навчити, забезпечити і вимагати. Основним завданням, яке ми вчора поставили на нараді, це якраз зібрати керівників цих закладів для того, щоб навчити їх, що повинно ще раз провести такі масштабні навчання. Тому що ми розуміємо, що до цього процесу десь привів тривалий мораторій на перевірки. І сьогодні не всі вони надто готові до цих речей, але за цим стоїть безпека життя людини. Тому ми рекомендували нашій службі з надзвичайних ситуацій терміново провести великомасштабні такі навчання. І після того, коли вони коли керівників ознайомлять, ще раз нагадають їм, що має бути в них на об'єктах, ще раз провести планові перевірки. Також я хочу сказати, що от в результаті тих перевірок, які відбулися, тих тисяч, що я говорила, в закладах бюджетних, насправді дуже багато є приписів, багато порушень, 37 з них знаходяться в судовому порядку, і там, де насправді такі порушення значимі, то будуть проведені повторні перевірки. Зрозумійте, пане Андрію, справа не тільки стоїть в грошах, бо, наприклад, це пожежна безпека, це дороговартісний напрямок, тому що от в нас по наших бюджетних закладах, в першу чергу, що сигналізація відсутня, так, система друге, в нас відсутні багато є будівель дерев'яних, і треба їх пропитувати спеціальними розчинами для того, щоб протипожежними. Так? Сьогодні це коштує надто багато грошей, але ми при перевірках бачимо те, що є захламлені виходи евакуїнці. Нема тих звичайних показників, куди рухатися в разі виникнення гострої ситуації. Ці речі можна зробити, розумієте? Коли з метою економії тепла взагалі чи блокуються входи-виходи. Тобто це елементарні речі, які мають бути передбачені. Так, які мають бути передбачені. Тепер відносно санітарної. Санітарна служба, контроль санітарний, він переданий нашій Держспоживслужбі. І якраз вже от ми збирали і наради, порядка, по-моєму, 3 місяці, якраз от всі шкільні столови, зараз проходять активні перевірки, даються приписи, ніхто не закриває, але дається термін на виконання тих недоліків, які виявлені. Керівники намагаються, звичайно, виконати ці речі. Тобто це об'єднано вже, так? Це об'єднано. Так, спілкою. Це Держспоживслужба, сьогодні служба, вона включає в себе такі ключові напрямки: ветеринарна медицина, контроль санітарний, захисту споживача, цінова інспекція. Тобто це ряд таких ведучих напрямків, які хвилюють нашого споживача, кожного жителя нашої громади. Це дуже важливо, тому що так загалом у нас виглядає, що окрім ревізора, у нас більше ніхто не, телевізійної програми «Ревізор», у нас більше ніхто не перевіряє. Неправда, зараз проводяться активно. Розумієте, все було надзвичайно зв'язано з мораторієм. Сьогодні десь на якомусь етапі ми зрозуміли, що за цим мораторієм стоїть безпека харчових продуктів, і цим ніхто не може нехтувати, і поступово ми рухаємося в цьому напрямку. Ті підприємства, які зорієнтовані на експорт, без сумніву, вони ніколи не будуть якістю своєї продукції нехтувати, бо в них є стандарти, і вони рухаються в напрямку цих стандартів. У нас 8 підприємств в області, які експортують в Європейський Союз свої харчові продукти, я маю на увазі. От, а є підприємства, які працюють на внутрішній ринок, і оцей мораторій на перевірки, він дав їм можливість знизити собівартість продукції за рахунок невиконання тих чи інших факторів. І зараз ці всі речі треба поставити на місце. От навіть для прикладу, в нас африканська чума, так? Це є бич, то ми розуміємо, що це економічне, бо не дай Боже, коли вона буде розповсюджуватися, може бути заборонений експорт зернових і так далі. Тобто ми повинні робити все для того, щоб декілька кроків наперед в цих речах. І от в вересні поточного року наші підприємства, які отримують свиней, було дано самостійно визначитися, чи відповідають вони вимогам закритого режиму. І частина з них, 23, підтвердили на той період, що вони не відповідають. 9 вже на даний час, 9 вже виправили ті недоліки, 8 припинило роботу. Тобто вони зрозуміли, що вони не зможуть цей, а 5 от ще працюють в такому режимі. От зараз на засіданні нашої державної надзвичайної комісії обласної ми розглядали, як ми далі будемо діяти з цими 5 підприємствами.
Пані Марія, ну, час біжить невпинно. Ви маєте ще зараз можливість звернутися до наших глядачів, тому що ну, не все погано в нашому домі. Тобто, будь ласка, зверніться і, можливо, якийсь головний меседж, який би ви хотіли сьогодні сказати, маєте можливість. Знаєте, от що хотілося? Все-таки соціально-економічний розвиток краю. Він, як би ми не говорили, якого песимізму ми би були налаштовані, але він відчутний в тих дорогах, які будуються. 500, я скажу, півмільярда було в минулому році профінансовано якраз об'єкти, соціальні об'єкти. Це школи наші, садочки, медичні заклади. Так, це, можливо, не те все, що би хотілося зробити, тому що планів є грандіозних дуже багато. Але поступово, такими кроками, ми зробимо наше Прикарпаття кращим. І будемо гордитися, що ми живемо в такому чудовому краї. Ну, і ми зараз перебуваємо в передні Великих свят. Тобто це і неможливо не сказати. Напередодні Великодня, знаєте, в кожного в нас вселяється надія. Тобто Великдень – це відродження, це оновлення. І ми всі хочемо, щоб якраз оце відродження, оновлення прийшло в нас, кожного з нас, і воно дало отой поштовх, загальний поштовх для кращої долі нашого краю. Дякую. Марія Володимирівна Савка, перший заступник голови обласної державної адміністрації в нашій студії. Тож, святами вас і вас, дякую. І успіху у вашій нелегкій роботі. Дякую.